Скандальний мер Торонто Роб Форд знову уславився. Цього разу станцював на засіданні міської ради. Коли туди завітали артисти привітати депутатів із Різдвом, Форд ударив у закаблуки. І хоча колеги також підтримали його виступ танцем, позбавлений реальних повноважень мер робив це найзапальніше. Ще й підспівував артистові композицію Боба Марлі. Let's get together, get together.